Встречайте. Сонячному краю, хоть сонської землі, де небо схил єднається з полями, живе душа, немов промінчик в землі, і дивиться на світ зеленими очами. Дівчатце, я, моє ім'я Крістіна, а мама кличе сонечком мене, бо я для неї, як сонечко єдине, вона ж як всесвіт для мене. Я хочу все за все берусь і все встигаю. В музичній школі на фортепіано грати, у колективі крапелька соло танцювати, в ансамблі унісон співати, а з бальних танців у турнірах перемоги здобувати. Беруся справу я завзято, по-іншому ж бо я не можу, а навіть якщо тут не переможу, скажу вам дякую за це чудове свято!